Майже щодня з'являються нові соціологічні дані. От, приміром, згідно з дослідженнями Інституту аналізу та прогнозування, бар'єр у 5% точно долають 4 політичні сили. Партія «Слуга народу» Володимира Зеленського може набрати майже 40% голосів. Опозиційна платформа «За життя» – понад 12. Партія Петра Порошенка, яку він, до речі, перейменував з БПП у «Європейську солідарність», близько 9%. Батьківщина Юлії Тимошенко трохи більше як 8%. Наголошую, це результати серед тих, хто піде на вибори та визначився, за кого голосуватиме. Також високі шанси потрапити до наступної Верховної Ради у партії Ігоря Смишка «Сила і честь». Опитування показує, що ця політсила вже могла б набрати приблизно 5% голосів. Також майже 5% вже могло б бути у партії Святослава Вакарчука «Голос». 4% набрала б громадянська позиція Анатолія Гриценка.